Так, ну а я представляю, до нашої студії завітала знана мандрівниця Юлія Пшенична, організатор турів України. Доброго ранку. Доброго вам. Ранку. Доброго ранку. Наші... Така позитивна, як завжди, позитивна, весела. Я знаю чому. Бо після Давай подорожі. До діла. Будемо зупиняти сьогодні на каньйонах, на трикратських лісах. Отож, давайте з чого розпочинати? Де нам, миколаївцям, і не лише туристам відпочити в місті Миколаєві, побачити, відчути і насолодитися. І приємно, і корисно, і недорого. Знаєте, в місті Миколаєві, правда, є де багато відпочити, а за містом ще краще. Це ми точно знаємо. От, не морем єдине. Так, тобто відпочинок – це не лише море. Бо в нас якось так заклалося в нашому розумі миколаївському, що якщо літо, їдемо, їдемо на море. Що, чи кинути все і поїхати на море. Ребята, в нас ще є ліс. Класний, такі, як от, Матвіївський, Балабановський, да, і є ще один Трикратський, про який взагалі дуже мало хто знає, а коли чують цей лабіринт, то такі, а що там, типу, лабіринтами, як мінотавр ходити? Це його назва. Ага. Це вже поїдете якось на екскурсію і послухайте, чому так, він так називається. Треба їхати. Знаходиться 120 кілометрів від Миколаєва, це Вознесенський район, від Вознесенську там 20-30 км вправо, от, по дуже сильно розбитим дорогам. Ну, як... Це, скажімо так, один пункт, як квест, його треба пройти, наші дороги, вірніше проїхати в даному випадку, правильно? Так, от якби на дороги, то все було би файно, і навіть то, що зараз там потрошку якби приводять то все до ладу, якби інфраструктуру, правда, ну, її відбудовують, там все так, ну, круто, класно роблять, інформцентр, так що я рекомендую туди їхати. Перший в нас пункт в екскурсії йде Трикратський ліс. Або навіть так, скажімо, ми приїжджаємо в Трикрати, відвідуємося Дибу Скаржинського, хто це такий, знову-таки можна дізнатися на екскурсії. От. Потім ми переїздимо в Малий Арбузинський каньйон. Дуже круте місце, фотки взагалі бомбові виходять. Потім їдемо у Великий Актовський каньйон. Ну там вже кожен бачить свою картинку. Тобто це таке кльове нагромадження цих скельних виступів, що... Ну, замилуватися можна. Це по фотом Юлії у Фейсбуці можна одразу побачити, яка краса, що відвідуєш, і хочеться так подивитися, тому що дійсно гарна природа. Так, де далі? Який інший? Тут уже помандрували, да? Побули, що далі? І взагалі термін перебування в лісі. От скільки там, доба, дві, три, от для того, щоб все побачити, відпочити. Для того, щоб все побачити, то ліпше всього їхати з палатками, на хоча б на 2-3 ночі. Тобто не менше, менше це недоречно, немає, так? Ну чого, у нас є от одноденні екскурсійні тури, так, вони оглядові, вони для того, щоб ми приїхали, побачили, так, оком кинули, ага, отут би я поставив палатку, отут я піду там по воду, отут там я буду там чимось там костри палити, шашлики робити, там, ну і все, там я буду рибалити. Ну, тобто кинути. Там ще недалеко від Актовського каньйону, божечки, як він, Петропавлівський каньйон ще є. Туди туристів не пускають, наскільки я знаю, групами. Ну, тому що це заповідна зона, там ростуть ендеміки і люди не зважають на... Здається, там максимально 5 чоловік туди допускаються, якщо я не помиляю. Да. Але... Але ми в Україні і там все домовляється. Просто жоден транспорт туди не приїде. До Петропавлівського каньйону. Тобто це пішки, буквально там 7-10 кілометрів, прошу. Знаєте, як воно з рюкзаками по жарі літом трошки незручно, але воно того вартує, правда. Тобто картинка взагалі потрясаюча. Потім ми можемо поїхати до Мігеї. Знову-таки, це що стосується водних просторів, так? Тобто це все, що кого тягне до води, кого тягне до води, то треба їхати до води. Треба до Мігеї. І от зараз якраз в нас починається сезон поїздок в Мігею. Люди питають, а чого не раніше? Ми вже в квітні хочемо, ми вже в березні хочемо в Мігею, покажіть нам ці скали, покажіть нам це Радонове озеро, ну так називаємо в народі. Так? Я кажу, давайте почекаємо, коли вода набуде тої температури купальної. Щоб ми приїхали щоб не просто, щоб ми не просто погуляли, подивилися, зробили пару кадрів, дивись, я тут на скелі отак, от я там отак, от, да? А ще й могли і покупатися, і біля річки відпочити, і на тому самому озері. Так? От, Мігея, реально дуже гарне озеро. Був гранітний кар'єр, мужики купали, добили до води, то все, кажуть, за ніч заповнило водою. Вода кольору неба. То воно відзеркалює небо. У нас в Миколаєві можна там знайти... Там ще Миколаївській області. В області, ми ж мандруємо за територію Миколаєва. Трошки, так. Да. Водичка прісна, наскільки я знаю, риба не водиться, але там ниряють за аквалангами.
хлопці, ну і пропонують взагалі цю послугу поныряти з аквалангами, то можна побачити затоплені дерева на дні. Кажуть, що там якась техніка затоплена, все, байки, то все, не вірте. Просто поныряйте, покупайтеся. Ну, в мене турист ниряв, каже, там брешуть. Розказують. Це такий міф, да? Невеличкий міф. Потім знову-таки то саме Мігеї, чим вона така славно звісна, да? Тим, що там ці мігійські пороги. Пороги нашої річки, от бух. Рафтінг. Рафтінг, дівчата, екстремальний вид спорту, да. Хто адреналіну хоче. Особливо, от, коли сніги зійшли, і це десь от кінець, ну от я б сказала так, травень, коли вода ще така повноводна, бо ну, червень ще зараз добра вода, а вже на липень якби вода піде. То, ну, то вже буде такий, знаєте, плавний рафтинг. Просто для... Не екстремальний. Без особливого екстрему, так. Є трошки така проблема в нас в Миколаївській області з цими всіми якби, туристичними локаціями. Влітку, ви знаєте, цвітуть дуже багато рослин. І в кого алергія, то перебування ну, в таких місцях, воно трошки буде доставляти дискомфорту. І от якщо, а скоро піде амброзія, да? То я буду тікати звідси ген. Мене тут просто днем з огнем, що називається на січ. То я пропоную їхати в Карпати. Карпати, бо там цього всього добра немає. Там є своє. Ну це ж ми мову ведемо про тих, хто схильний до алергії, а тих, хто здоровий, нормальний, то здоровий, спокійно то може, мілості просім, може їхати. Мілості просим займатися екстримом. От зараз ти самі Мігії натягнули от в минулому році, наскільки я пам'ятаю, найдовший в Україні тралі. Цю стропу, де спускаємося, так? Знаєте, чого? Як ми тарзанки, коли називаємо, оце тралі, так? Довгий він, страшний, довгий каже. Довгий і страшний, так. І на відео ми знімали, і дівчата наші пробували, кажуть, Юля, ти чого не йдеш? Я кажу, я в Кам'янець-Подольському вже літала, то що то як то? Мені життя дороже, ну, але там все професійно, якби народ цим займається, ну так. Так що рекомендую. Хочеш екстриму, їдь у Мігію, так? І катайся. І отримай собі екстрим. Так, а тепер за Миколаївську область. Ще от зараз я знала, у вас Карпати. Що можна влітку побачити в Карпатах? От, а ну розкажіть. В... Все, що хочеш, можна побачити. В червні місяці починається сезон випасу скота на полонинах. Тобто відкриваються полонини. Полонини – це ті самі лисі гори без лісу, да, де пасеться худоба. Я кажу, скотина, вона худоба. Вона худоба. От. Тобто починають діяти сироварні. І можна якраз, якщо гуляєш десь цими всіми лісами, горами, вийдеш на полонину, відвідаєш сироварню, то і сиром накормлять, якби і дадуть щось попробувати, і коротше, накормлять. Це такий відпочинок для гурманів. Хто хоче не лише відпочити, а посмакувати, як наша Тетяна дуже полюбляє там щось новеньке, то їй потрібно їхати смакувати сир. Поїхали. От зараз 22-27 поїхали. Все, якраз їду. По сироварню. Все, їду по сироварню. От, що ще, в Карпатах зараз мода пішла на форельні господарства. Так. Починають відкривати один за одним, практично там через село, я вже знаю, їх 5 штук, де повідкривали форельні господарства. Тобто, що це роблять басейни, запускають рибку, там іде фільтрація, да, якась там естественний процес. От, ставлять столики, стульчики, дають людям вудочки, просим рибалити. Потім вам цю саму рибку готують. З банушем, шкварками, з там салатиками. Ой, як смачно розповідаєте. Треба їхати в Карпати. Треба їхати і до Миколаївської області, тому що щойно почую, що є місця, де можна гарненько, непогано відпочити. До нас, от до мене, власне, приїжджають з Києва люди, з Харкова люди, з Полтави люди приїжджають от, в наш каньйон і в нашу Мігію. Бо Мігія славиться на всю Україну. Я всім, хто приїжджає, кажу, їдьте до Мігії, то наша маленька Швейцарія. Дякую вам, Юлія. От дійсно, знаєте, от своїми розповідями зарядили, от і хочеться от зараз після ефіру одразу бух і туди відмовитися подорожі. Від моря, так, зробити якось не так, як завжди, не так, так, як щороку, і відпочити якось по-іншому. Пакуйте чемодани, поїхали. Все, пакуємо чемодани. Залюбки. Але цікаво, де миколаївці люблять відпочивати влітку. От ми попитали, наші журналісти вийшли на вулиці Миколаєва, попитали у перехожих, де вони відпочивають. І зараз пропонуємо вам приглянути, дізнатися, де ж яке море або який відпочинок вони обирають або для себе. Не море. Я би посоветувала займатися бігом, на велосипеді їздити, плавати, більше часу проводити з хорошими людьми.
вдохновляться, гулять. У нас в Николаеве очень много мест, где можно провести хорошо время и насладиться природой. Пора для отдыха, для оздоровления, поехать куда-то, что-то для себя взять хорошего, с кем-то что-то хорошим поделиться, попутешествовать. Ну, если кто занят на работе, то в отпуск хотя бы поехать тоже, как бы отдохнуть. Лето есть лето. Обязательно на море. В городе делать нечего, очень жарко, дурно, обязательно к водичке. Если есть возможности поехать самим, можно даже просто у речки посидеть. Днем, конечно, в городе делать нечего, вечером выходить. Порекомендовала поехать в Умань. Там красиво, очень мне нравится, я там была. Поехать на дачу цветов насажать, наконец-то. Загорать. Радоваться жизни, говорить, что все хорошо, что все к лучшему. Всего солнышко для всех светит, радости всем, делиться радостью, любовью, чем-то хорошим.